На Чернігівщині тигр загриз працівника зоопарку. Трагедія сталася 4 лютого, коли завідувач секції диких тварин зайшов погодувати хижака. Чоловік не дотримався правил безпеки, через що отримав укуси, несумісні з життям. Загиблому було 47 років. Наші журналісти приїхали до Рівненського зоопарку, аби побачити, як там відбувається годівля хижаків. Яна Євтушок продовжить. Трагедія сталася у Менському зоопарку. Один із співробітників відкрив двері та зайшов до тигра, не прикривши їх. Внаслідок цього хижак покусав чоловікові шию, коли той намагався його погодувати. Співробітник зоопарку помер на місці до приїзду медиків. Йому було 47 років. Слідчі поліції відкрили провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки під час виконання роботи з підвищеною небезпекою особою, яка мала їх дотримуватися, якщо це спричинило смерть людини. А це Рівненський зоопарк. Тут пан Олександр працює вже 9 років поспіль. Щоранку йому доводиться годувати хижаків, зокрема двох тигрів – Марса і Тайру. Родині котячих тут приділяє найбільше часу – 1,5-2 години. Каже, за всі роки роботи до них вже звик. Однак іноді тварини поводять себе вкрай агресивно, що може слугувати небезпекою для нього. Період, коли вони паруються. Перші дні вона може не виходити з вольєра. Це нам дуже незручно, тому що треба поприбирати. Потім наступні дні вона не хоче заходити. Це теж нам дуже незручно, бо в великому вольєрі на ніч ми їх не залишаємо. Ну а на вольєр, на сітку вони пригають, в такі моменти пригають. Годівля тварин відбувається наступним чином. Всі вольєри оснащені перегонними клітками. Туди заманюють тигрів, де лежить уже їхня їжа. Лише після цього працівник заходить у вольєр. Олександр додає, важливо зафіксувати так званий шибер, аби хижак не міг його відкрити. Каже, про випадок на Чернігівщині теж знає. Терміново нас всіх відізвали дирекція і проводили нам знову техніку безпеки. Розповідали про цей випадок, який стався. У зоопарку зауважують, у вольєр з хижими тваринами працівники ніколи не заходять. Зокрема, коли годують, мають спеціальну уніформу. Уніформа, вона також є захисним елементом. Зазвичай є завжди головний убір, який рятує в деяких випадках навіть життя, тому що деякі тварини, вони можуть простягати лапи, а лапи мають гострі кігті і можуть спричиняти негативні наслідки для здоров'я працівників. Спеціалісти додають, тигри нападають на людину, коли та поранена або коли сама тварина відчуває небезпеку. До слова, у Рівненському зоопарку подібних випадків не було, бо тут важлива перш за все безпека. Крім того, працівники просять відвідувачів з розумінням ставитись до правил та не годувати тварин власноруч, оскільки такі дії можуть нашкодити як самим людям, так і тваринам. Яна Євтушок, Богдан Котнюк. Новини Рівного.